Доброго вечора, друзі. Ось, давайте пройдемося моїм садочком. Знаєте, декілька днів тому отримала повідомлення від однієї жіночки. Ну, ми так з нею і не переписувались, вона в мене в друзях є. Але так от, так мені було приємно. Жінка просто написала і попросила, щоб я зняла, показала зараз, як виглядає мій садочок. Вона написала, що їй дуже подобається, давно вона не бачила і дуже цікаво подивитись. Знаєте, я вам скажу, скільки от у мене є помилок, скільки є такого, що мені не вдається, не встигаю, там, да, якісь там проблеми, вони є в кожного. Але коли от є такі повідомлення, коли людина просить показати те, що я створюю, як воно росте, як воно змінюється, то значить, мабуть, я роблю щось таке правильно. Це дуже надихає, справді, дуже. От зараз отак покажу. Тут наша шпалірочка, яка вже казала, довелось перший раз. Довелося її підстригти під корінь. Всі трояндочки обмерзли були повністю. Але дивіться, от вже відновлюється. Ще, звісно, поламало мені трошки гілочок. Вітер був страшений. Ще не стригла. Багато гілок ще треба повплітати. Там от висять вони. Але можна зрозуміти, наскільки швидко вона росте. Тому що, я ж кажу, кожна трояндочка була зрізана під корінь в цьому році. Гіслін дефілінгонт трошечки відстає в зрості, вона трошечки повільніше росте, а перініал блю, ну, ви бачите як. Клумба з молодилами. Постійно борюсь тут я з бур'яном, тут якась трава була насіялась, то вона така, знаєте, схожа на пиріг. Але от її як торкнутись, то вона настільки має неприємний запах. Я не знаю, що це мене ж, ну, аж мені дурно було, поки її все повиривала. Ще тут треба мені прибрати ось ці розетки, які повідцвітали. І буде порядочок. Так, далі. Тут ми ще так і нічого і не робили. Я ж кажу, в цьому році у мене проблема з водоймою дуже капітальна. Оце ми тільки тим і займаємося, що з однієї водойми пересаджуємо, вон, будь ласка, можна подивитись, пересаджуємо рибок в меншу водойму, ту водойму миємо, відстоюємо воду, переселяємо рибок назад. І цей процес безкінечний. Вода цвіте. Мало того, там будемо робити дренаж, тому що зараз отам зверху, з цієї сторони, то такий горб, і з нього вся от земля, муляка, от все тече до водойми. То будемо робити там дренаж і, ну, теж стелити агроволокно. Роботи повно. Доріжки не зроблені, бордюри не зроблені, але я так розумію, що в цьому році це і не зробиться. Так, побило мені хости, багато хост мені побило градом. Зараз мають дуже такий непривабливий вигляд, навіть нема що показати. Гортензії, оце от в мене, ось ця гортензія, це одна з перших, це, здається, ваніла фрайза. Якщо я помиляюсь, поправте мене, але щось мені здається, що це вона. Не підписала одразу, і так, і ось тут ще одна гортензія. Теж не знаю назву. Якщо чесно, то я скажу, що я в гортензіях поки що не розбираюсь. Поки що. Тому що гортензій в мене не так-то і багато. По-перше, по-друге, вони ще досить молоденькі. І, ну, я поки не бачу такої от відмінності, щоб вони відрізнялись. Ні, ну, бачу в деяких, але не у всіх. Моя Лолочка спить. Заснула міцно. Киця. Киціонь.
нагулялась, вона тут носилась тільки що, як не знати хто. От. Ну і далі. Вербочку цю я вже стригла в цьому році, мабуть, ну три рази, здається, стригла, але цього мало. Стрижу, то я тільки от зараз обстригла, тут видно, вона нерівна, гілочки, які не давали пройти. Ну, треба знову її нормально зробити зачіску. В цьому місці, от бачите, в мене теж постійно стоїть вода, теж треба робити дренаж. Далі. Що в мене далі? Нахилило мій ялівець. Не знаю, дивилась під коріння, нібито його і не зламало нічого, але чомусь його клонить отак от донизу. Треба дивитись, щоб, не дай Бог, не було проблем з корінням, або може від вітру, не знаю. Буду дивитись. Тут ще я майже нічого не стригла, тільки от трошечки форму пухироплоднику придала, тому що тут неможливо було вже пройти. Мій бордюр з міскантусу Gold Bar в цьому році ще в одному місці зробила, там спочатку, як я знімала, можна було бачити. Ялівець підстригла, але так і доведеться його звідси восени пересаджувати, тому що він заважає цій ялиці. Дивіться, які шишечки. От хочу показати. Ось яка шишечка ще є, вона зовсім інша. Я не знаю, як це, чого так. Теж ялівець цей почала стригти. І так і не закінчила. Тоді на мене комарі як не летіли, я все покинула і тікала. Потім то дощ, то не до того, і так і є. Кніфофії починають квітнути. Це в мене сорт покорет. Але вона чомусь на камеру якогось такого дивного кольору, незрозумілого. Вона в житті набагато яскравіша і гарніша. Так, це в мене травичка. Господі, забула. Забула, як називається сорт. От хочу показати її сосну. Дивіться, якщо нащипати її, то буде одна гілочка. Ось, одна гілочка. Це, звісно, я провідник я не чіпаю, тому що мені треба її вивести трошки вище. І ось можна бачити місце, де я прищепувала. Ну, я вже прищепити запізнилась була, то я різала, звісно. Подивіться, скільки приростів з цього місця. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Ось таким чином, коли ми щипаємо, ми робимо наші рослинки пишнішими. Так. Барбарисик. Красунчик. Кніфофія. Поко оранж. Ось цю клумбу я так і тоді стригла, показувала я вже. Буду восени тут багато рослин пересаджувати. Горобина плакуча. Довелося так от її трошки підв'язати, але мені треба зробити тут опору і вивести її на опору, тому що незручно ходити. Тут теж у мене от місце вільне. Дуби. Дуби в мене скрізь ростуть, дуби. Треба попересаджувати десь за паркан. Ось так. Так все росте, все бояє, треба все стригти, я не встигаю просто. Просто це якийсь караул. Все ж таки, от я дивлюсь так, якщо робити сад і садити більшість хвойних рослин, ну, особливо, коли там повільно ростучі, то, звісно, сад не так швидко показує себе. Ну, якщо садити, я маю на увазі такі як рослини, як я. Садила маленькі, всі маленькі рослинки були. А от якщо садити от трави, багаторічні рослини, вони так швидко, швидко ростуть, і листяні дерева, кущі, то, звісно, вигляд одразу дуже швиденько. Ну, вони займають багато одразу простору і є вже на що подивитись.
Так. Тут. Тут, тут, тут. Тут в мене ще зовсім, подивіться, одне на одному, нічого не стрижене. Але я хочу гортензію показати. Дивіться, яка краса. Просто, просто дивовижна. Ні бабусінки там всередині. Це Little Lime, здається, так він називається. Я ж кажу, я не запам'ятала ще назви гортензій своїх. Тут в мене місце вільне, восени пересаджували, і так не встигли більш нічого сюди посадити, то до осені. Так, ще одна гортензія. Що в мене тут? Тут в мене теж поки ще безлад. Вже паркан поставили, але ще порядок не навели. Думала цю черешеньку зрізати, я вже їй сказала, що кажу, ну все. Якщо ти мені в цьому році не даш жодної черешні, то я тебе зріжу. І що я вам хочу сказати? Це сама смачна черешенька. Це, вона настільки смачна, що я вам передати не можу. Там було, правда, штучок 5, але буде вона там в мене рости. Тут в мене ліс, але мені тут і треба так, щоб воно все зрослось, зімкнулось, тому що я хочу закрити ось, ось цей сусідський вигляд, двір. Тому хай росте. Це берізка. Жовтим листям берізенька. Знову ж таки гортензії. Чомусь я ніколи, от, ну, я їх не хотіла, гортензії, вони мені не подобались. Я просто не розуміла, як їх відрізнити, вони мені всі такі схожі були. Зараз, звісно, я трошки бачу, як, чим вони відрізняються. Я вам хочу сказати, що коли росте гортензія і ти її от бачиш вже в саду, навіть коли ще вона маленька, але вже вона себе показує свою красу, то це... Да, я закохалась, справа. Скажу вам чесно, я закохана тепер. Гортензії мені тепер хочеться ще і ще, але місце закінчилось. Так, це в мене катальпа полувірулента. З такими от мраморними листочками. І рижик. І рижик. Кіця! Треба теж її підстригти, тому що я залишила всі гілочки, але вони там зайві. Моя тополя. Purple Tower. Яку пересаджувала восени сюди. І ось, подивіться, бук. Вже три роки він у мене. Це Aurea Pendula. Горить і не росте, і горить. Я ж його і не вкриваю. Він і під вкриттям горить. Туїчки мої вже підростають. Теж треба підстригти, щоб були пишнішими. Там теж гортензії. Тут треба оце обрізати. Це сакура. Бургунді якась, здається, чи що, я не пам'ятаю сорт. Так, туди не піду. Зараз вже, мабуть, виключиться телефон, вже місця немає. О, ще хочу показати, подивіться, що в мене тут робиться. Насіявся пухіроплодник. І коти насіялись в мене тут. Пухіроплодник насіявся, то мені так класно, мені якраз треба на загорожу. Вони тут в мене на доріжці. Краса. Пересажу і буде краса. Тут в мене гінка білоба був сортовий. І не пам'ятаю, який сорт. Якийсь був сортовий у мене. І щеплення саме пропало. Я лишила. Це, я так думаю, ну, звісно, це видовий. Якийсь... Що це таке?
Листячко, звісно, таке цікаве. Ну, у мене видове гінко є, але листя трошки іншої форми. Подивимося, що з нього буде. Бузина стригла. До речі, була бузина в мене вся в тлі. Тлі було повно. Я не люблю використовувати хімію в саду. Чесно скажу, і лінуюсь, і нема коли, і не люблю. Тому що багато в мене живності. Тут і в нас пташок стільки в цьому році, просто повно пташок літає. Тому я не чіпала. Боже, як налетіли, як їх, боже, коровка, як сказати по-українськи, то вони з'їли всю тлю. І от в мене чистенька бузина стоїть. От так. Моя акація. Акація, купила її в цьому році, посадила. Подивіться, цвіте. Цвіте, але ось така от штука трапилась, бачите. Відірвав. Вітер був дуже сильний. Я ж кажу, у нас декілька разів вже такі були зливи. Вітри, і от відірвало. То я тепер так боюсь, щоб лишилась от одна гілочка щеплена. Не хотілося б, щоб вона відірвалась. Гарне дуже цвітіння. Класно. Клейники мені треба, я вже розказувала, вони йдуть на щеплення. А це щось понасівалось, теж не знаю, треба його повикопувати, бо вирвати. Якби я не рвала, то дуже важко, не рветься. Ще там гортензія. Сумахи у мене ростуть багато. Скумпії. Теж вітром ось цю трошки повело. Треба підв'язати. Ось так звідси виглядає садочок. Ось так у мене там ялиночка The Blues. Так її не видно поки. Так, йдемо далі. До речі, каріаптеріси, досить такі вони, привередливі сорта. Але подивіться, були обмерзли майже під самий корінь. І відросли. Ось один в мене сорт з білою пістрявістю. І от другий. Оце теж не... Ой, понятно. Батарея сідає. Ехінацея. Оце карликова. Я не пам'ятаю, як називається сорт. Флокси всі мої лежать, повалили. Стуші і бур'яни. І трояндочка зламалась. І ліщина, дивіться, я вже запустила, як дичка вже пішла, треба терміново стригти. Там от висока, це катальпа пурпуреа, дромонді, це щеплений знизу. Це я його купляла як маточник, тепер беру з нього броньки на щеплення. Катальпа в мене ще ось одна є, ауреа. І катальпа нана на штамбі в мене там на парадному вході. Ой, звісно, її зламало дуже сильно. Така прям гілка здорова і стовбур пошкодило. Дуже було мені шкода. Не знаю. Буде з нею щось чи ні. Отак. Отут в мене. Ай-яй-яй. Одне на одному. Ця клумбочка, я вже казала, я хочу її зробити... більш таку трав'янисту, щоб в мене тут трави були. Тому багато рослинок звідси я буду пересаджувати. Черешеньку плакучу треба стригти. Я лівці теж не стригла в цьому році. Досить вони такі швиденько дійсно ростуть. Я дуже задоволена. Кніфофію в мене тут є зовсім маленькі, тільки-тільки починають квітнути. Там от різні сорта. Я обожнюю кніфофі. У мене багато їх сортів, але багато пропало в мене. Як пропало? Вони б не пропали, якби кури сусідські мені їх не повипорпували.
Сумах, подивіться, яка краса. Ось так. Так. Ну, вже і так багато, звісно, я зняла. Ще можна показувати багато. Ще на задній дворик можна сходити, показати. Розсадник, там, город. Ну, але вже в мене батарея сідає, боюсь, що зараз виключиться. Тому решту покажу в наступному відео. А поки тут. Ну, тут, в принципі, основні клумби в мене, тут більшість в мене рослин. Так, виглядає, звісно, натюрмортом. Вінігретом, натюрмортом, як хто каже. Знаєте, мені подобається. Багато, звісно, стрижок, треба багато працювати, щоб можна хоча б було пройти, щоб вони не заважали одне одному. Я і розумію, що вони і корінням заважають. Можливо, а можливо і ні. Не знаю, поки все росте, нічого не пропадає, то я думаю, що цим рослинам в мене гарно. А те, що дуже густі посадки, ну, поки мені це подобається. Десь щось підстригти, підкоригувати, і поки мені подобається, правда. Коли не сподобається, викопаю, пересажу, засажу, засію все газоном. Коротше, буду робити так, як подобається мені. Ще звідси покажу шпалеру. Знову ж таки, там багато гілочок, які треба підняти, вплести, тому що вони висять. Вербочку я показувала, як я стригла, і от видно вже, як вона заросла. Вже ліс. Але це мій улюблений, для мене самий кращий ліс. Все, друзі, гарного вечора. Потім ще зніму продовження. Пока!